Нечипована знахідка. Неопізнані колоди ялиці вилучили поліцейські в Старосамбірському районі. Під час відпрацювання території в одному із сіл правоохоронці виявили поблизу лісопилля чоловіка, який трактором транспортував нечиповану деревину. Слідчі вилучили 12 колод і трактор, яким 37-річний місцевий, і перевозив зрізані ялиці. На затриманого відкрили кримінальне провадження. Наразі триває досудове розслідування.